Владислав хоче змінити свою виборчу адресу, аби проголосувати на місцевих виборах в Хмельницькому. Я сам родом з міста Вінниці і прийшов сьогодні в міську раду, аби змінити свою виборчу адресу, тому що живу в Хмельницькому вже більше 5 років, і мені сенсу немає голосувати в Вінниці, тому я вирішив змінити свою виборчу адресу і все ж таки проголосувати тут. Начальник відділу ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало розповідає, хто має право на зміну виборчої адреси. Участь у місцевих виборах беруть члени територіальної громади. Тобто, коли постійно проживає, звичайно, можна змінити виборчу адресу, незалежно від того, яка є реєстрація в паспорті, і потрапити в списки, відповідно, і проголосувати на місцевих виборах. Додає, що на зміну виборчої адреси, згідно законодавства, залишилось 2 дні. До 10 вересня звернутися до відділу ведення державного реєстру виборців за місцем свого проживання, тобто там, де ви проживаєте і хочете голосувати, або через кабінет виборця, використовуючи електронний цифровий підпис. Така можливість є передбачена один раз в рік, не частіше, змінює і постійно вже на всіх виборах голосує в місті Хмельницькому, без прив'язки до того, і тієї печатки, яка стоїть в неї в паспорті. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.